Це порушує принцип правової визначеності. Тобто люди взагалі не знають, коли їх можуть призвати і за яких обставин до лав Збройних сил знову. І тут ще питання виникає того, що підсилюється відповідальність і кримінальна збільшується від 2 до 3 років, і адміністративна. Ну і ще я хотів би зауважити, що є таке російськомовне прислів'я «Точка зрення зависить від місця сидіння». Сам президент ухилявся від призову, що підтверджено вже Міністерством оборони, а тепер він в якості президента і посилює відповідальність і адміністративну, і кримінальну, і ще робить невизначеним фактично для людей, за яких умов обставин їх можуть знову призвати. І вони в підвішеному стані залишаються. Мені здається, що це обмежує права резервістів, і взагалі ми потребуємо іншої системи.